Згідно із даними Світового банку, межа бідності в країнах із рівнем доходів нижче за середній становить 3 долари 20 центів на день, а із рівнем доходу вище за середній 5 доларів 50 центів. Світовий банк зазначає, що крайнє зубожіння визначається життям менше, ніж на 1 долар 90 центів на день. Ми поспілкувалися із закарпатцями, які змінили свою батьківщину на Сполучені Штати Америки, Естонію, Об'єднані Арабські Емірати, Кіпр та Польщу. Всім привіт! Мене звуть Діана, я з міста Мукачева, але вже більше року проживаю на території США, в Нью-Йорку. Наші ціни залежать від того, як і чим ти харчуєшся. За 1 долар можна придбати напівфабрикати або консервовану їжу. Приблизно 90% йде на оплату житла, яке в Нью-Йорку дуже дороге, на оплату комунальних послуг, страхування, машини, інших рахунків, такі як кредити оплатити. За даними Нацбанку, Польща опинилася на першому місці серед країн, з яких найбільше надходять приватні перекази в Україну. Лише за кілька місяців звідти надійшло майже 900 мільйонів доларів. Багато наших співвітчизників там ідуть у банківську сферу. Якщо раніше українці працювали офіціантами, прибиральниками на будівництві, то зараз все більше іде працювати у бізнес-сферу. Серед міст фаворитів – Варшава, Вроцлав, Краків. Адже саме там у Польщі найбільші роботи в економічному секторі. Я прожила найбільше, напевно, в Німеччині, в Франкфурті рік. В Польщі я прожила півроку і в Америці 5 місяців, так? Розкажу вам про Польщу. Там я прожила майже 7 місяців у столиці, у моєму серці Польщі, в Варшаві. І якщо говорити про ціни у Варшаві, то це оптимальні ціни на оптимальну зарплату. За місяць ви будете платити за житло від 600 злотих. Закупитися в магазині вам вийде навіть при бюджетному варіанті від 50 злотих. Зарплату ви отримуєте в межах 2700 злотих до 3000 злотих. Але якщо ви будете працювати багато, за овертайми вам будуть доплачувати. За рік із України виїхало близько мільйона людей у пошуках кращої долі за кордоном. Щомісяця близько 100 тисяч людей стають трудовими мігрантами. На сезоні роботи ця цифра зростає у рази. Якщо брати, до прикладу, Естонію – країна Прибалтики. За повідомленням їхнього Міністерства внутрішніх справ, у цій державі видали рекордну кількість термінових видів на проживання за перші 6 місяців поточного року. Їх було видано 1268. З них 941 отримали громадяни України. 108 – Білорусі, 95 – Росії та ще 124 – громадяни інших країн. Подав в Польщі, в Чехії, в даний момент в Естонії. По поводу Естонії коротко. Зарплата ось 800 євро до 2000. Для українців офіційна зарплата повинна стати мінімум 1300 приблизно. По поводу жилья, роботодатель дають жилье безплатно, тобто, ну, жить можна. І автотранспорт дають. Мені конкретно дали жилье безплатно і транспорт робочий. Чому уїхав з України? Ну, как бы, работая в різних сферах, то есть работал и как тренер, и как госслужащий. Через 600 метров на развилке держитесь левой стороны. Это больше выживать. Не работать в Эстонии, да? Можно отлаживать. На развилке держитесь левой стороны. Конечно, ну, не так, что каждый день будешь гулять, но ты будешь работать и позволять себе и кушать хорошо, и продолжайте движение. И одежду прикупить, и 70% сможешь отложить. І далі про Кіпр. Робочий день місцевих починається орієнтовно із 7.30 ранку і триває до 14.00 в літній час. Взимку – з 8.30 до 15.30. М'яко кажучи, не напружуються. Мінімальна зарплата кіпріота коливається. Зазвичай починається із 700 доларів. Рівень прибутку громадян Кіпра є високим. Рівень прибутку високим, який покриває рівень витрат. Рівень витрат також є високим. Але насправді громадянам Кіпра не потрібно ні від чого відмовлятися, щоб щось мати. Середня заробітна плата Кіпру є 1500-2000 євро. На цю заробітну плату спокійно можна сходити в ресторани, купити, користуватися
якісними супермаркетами. Об'єднані Арабські Емірати – країна достатку і найвищого рівня життя. Зарплати там від 600 євро, няні з проживанням, прибиральники-будівельники. Готельний і ресторанний персонал отримує 900-1100 доларів плюс соцпакет. На офісних посадах зарплата коливається в районі 2000-3000 доларів. Живе і працює там Мукачівка Аліна Патлах. Здравствуйте, мене звати Аліна, я із Мукачева. Уже як 7 місяців живу в Дубаї. За 1 доллар у нас можно приобрести 2 бутылки питьевой воды, 1 билет на автобус или час парковки в городе. В соотношении к зарплатам цены у нас высокие, но все же хватает на еду, на развлечения и хобби. Со своего бюджета 35% уходит у меня на жилье, 20% на еду, 10% на спорт, 15% на развлечения, такси и так далее. Остальное можно отложить или что-то себе купить. Ну, конечно, мне иногда приходится себе в чем-то отказывать. Спасибо за внимание. До свидания. Кожна друга людина у світі перебуває на межі виживання, хоч рівень бідності у світі падає, та досі 3 мільярди 400 мільйонів жителів Землі ледве зводять кінці з кінцями, щоб задовольнити свої базові потреби. Традиційно українці сповнені оптимізму і вірять, що вони лише на початку великого шляху вперед.